червні вийшла урядова постанова щодо надання при народженні дитини одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка». Тож, які речі входитимуть до бейбі-боксу та хто має право на його отримання, розповіла начальник управління соціального захисту населення Балтської районної державної адміністрації Тетяна Подбельська. Що пріоритетним напрямком діяльності нашої влади є турбота про людину, про її соціальний захист, в тому числі і про захист тих сімей, які мають малолітніх дітей. Тому в червні 2018 року була прийнята урядом постанова 512, яка називається «Деякі питання реалізації пілотного проєкту із надання при народженні дитини одноразової натуральної допомоги». Цією постановою затверджено порядок надання цієї допомоги. Право мають на цю допомогу сім'ї, починаючи вже з вересня, в яких народилися діти, які не залишили дитину, не відмовилися. Цей пакунок налічує 25 видів найменувань. І взагалі це самі необхідні речі для перших місяців життя дитини. На мій погляд, це дійсно дієва підтримка для сім'ї. 24 вересня ми отримали завдяки допомоги голови адміністрації, завдяки допомоги наших колег-медиків, отримали 16 пакунків малюка для тих дітей, які народилися в вересні. Згідно постанови, цей пакунок має мамочка отримати в день виписки. Але склалися так обставини, що трошки затримали цю доставку до міста призначення, тому видає управління соціального захисту. Взагалі в постанові написано, що видача здійснюється пологовими будинками, але якщо на період виписки відсутня цей вид допомоги в пологовому відділенні, отримувач має звернутися до управління за фактичним місцем проживання, написати заяву відповідну, і вже управління соціального захисту подає додаткову заявку до департаменту обласного про необхідність цього пакунку, і пакунок доставляється в управління. Управління протягом 17 днів забезпечує сім'ю цим пакунком. Мінсоцполітики визначило перелік дитячих товарів для комплектування пакунка. Зокрема, туди увійшло 25 найменувань речей, що знадобляться новонародженій дитині. Погодилась продемонструвати вміст пакунку малюка нам і усім телеглядачам Тетяна Подбельська. Підгузки одноразові для новонароджених. Да, от є 4 пакети. Чого? Значить, тут іде в акті не менше 94 штук. Воно може бути в одному пакеті, може бути в декількох, от 4 пакуночки памперсів тут є. Серветки зволожуючі для дитини, пелюшки, тут є повзунки, тут є бодіки з короткими рукавчиками, двоє бодіків, двоє повзунків, дві таких шапочки дитячих. Є бодіки ще різноманітні, такі гарні, яскраві. Да, з довгими рукавчиками є ще теж двоє. Гарні теж і якісні речі. Такої гарної тканини, да. Якісної. Є такі два чоловічка, так називаємо чоловічки ці. Теж, на мій погляд, якість неплоха. І пелюшки там, і марлєва пелюшка, і пеленка, да, тепла, і одіяльце тепле. Є непромокаєма пелюшка. Так. Є тоненька пелюшка. Навіть ковдра є. Це такий рушничок з уголком після купання дитини. Можна вкрити дитину. Це дуже гарний і корисний. Це плед такий. Вив'язаний. Дуже приємний на дотик. Так, він такий. Воно все протиалергенне для маленьких. Гіпоалергенне, так. Для дитини.
Тут навіть є у нас і іграшка для дитини. Брязкальце таке. Із пластмаси, яка, ну, безпечна для дитини. Ножиці. Ножиці. 2 градусника термометр для ванни і для тіла. Такі ось доцікаві. Ага. Є крем. Зволожуючий крем для діток. Да. Носочки такі. Шкарпетки для немовлят двоє. Ще для мамочок є такі прокладочки. Для тіла. Для тіла, для прокладки для грудей. От. Є жидке мило. І є такий матрасик. Для люлечки. Для люлечки, да. Тож ми бачимо, який гарний та дієвий є пакунок для малюка, який включає речі першої необхідності. Тож, будь ласка, гарно виховуйте та доглядайте своїх дітей. А поки ми уважно розглядали речі з пакунку малюка, до управління прийшов військовослужбовець Олександр. Він нещодавно став батьком прекрасної дівчинки і сьогодні отримує цей дуже потрібний пакунок з речами першої необхідності для своєї донечки. Спасибі большое нашому государству, що за нас піклується, і дуже велике дякую. Ми вас вітаємо. Хай вона вам росте здорова, щаслива, приносить тільки радість. Дякую. І щоб мир був, щоб вона росла тільки в мирі і в злагоді.